Цей будинок культури у Харківській Рогані з перших днів вторгнення рашистських окупантів став прихистком для місцевих жителів. Перші хвилини були, звісно, жахливі. Паніка, люди кричать, бігуть з дітьми, не поймуть, що робити. 25 числа у мене було ні світу, ні води. Тобто сиділи в потемках, ну як в потемках, свічки подоставали, які були свічки, хліба не було. Організували потім нам привоз хліба. Це от председатель Марія Вікторовна Черненко договорилась, хто-то привозив, як-то там проривалися раз в как в два дня, в два, в три дня привозили по 1000 буханок хліба. Люди, звісно, стояли, ми їм роздавали. Війна стала випробуванням для кожного українця. І в екстремальних обставинах проявились головні якості людей. Серед мешканців Рогані з'явились справжні лідери, які взяли на себе відповідальність за гуманітарну допомогу, турботу про дітей та хворих, психологічну підтримку. Ми почали спочатку стихійно роздавати гуманітарну допомогу, потім, благодаря нашій голові Черненко Марії, більш порядочно все почало відбуватися. За час цієї роботи у нас сплотився колектив, нові з'явились лідери, нові люди, які могли взяти на себе відповідальність. У підвалі будинка культури було обладнано кухню. А коли електрику відключили, їжу готували на дворі. Ми на заднім дворі на полі Дома культури, там потім вже мужчини розводили вогонь, несли дрова, в общем, великі каструлі, ну, в общем, все, тому що готували 60-літровими каструлями для того, щоб хватило всім. 1 марта я тільки зайшла от в середину і как раз попала к нам туда этот снаряд, я не знаю, что у нас погибло там 2 человека сразу. Уявіть собі стан людей, що знаходяться під постійними вибухами, відчуваючи розгубленість і страх. Живу напротив Дома культури. З першими вистрілами я побачила, що відбувається. Я побачила воєнних, я побачила боєприпаси. Я видела, как люди убегали. Было страшно, но делать было нечего. А вопрос стоял, что же дети? Ведь я работаю в школе учителем. Мои дети, 5 класс, что они будут делать, что они будут думать, как они будут дальше жить? Вот так я появилась в клубе. Я пришла и увидела своих же учеников здесь же. Мне нельзя было расслабляться, нельзя было плакать, нельзя было бояться. И я начала чудить, потому что сама люблю, когда все смеются, когда улыбаются. Поэтому в каждом выстреле, после каждого страшного известия приходилось искать шутки. Приходила даже одна женщина, у нее сестра инвалид. Она была дома, у нее лежачая. Она приходила каждый день сюда в клуб, чтобы узнать, а действительно ли Рогань попала в серую зону? А действительно ли ее не бросят, когда она останется здесь? Одна, она боялась, что во время ночных обстрелов всех вывезут, а она останется с сестрой дома одна. Изучая психологию в университете, я знала, что проще надо было обнять, и человек успокоится. Если вы только знали, сколько людей мне пришлось обнимать. Но я ни одной секунды не жалею об этом. Особливо важко переносили панічні атаки люди з особливими потребами. В связи с тем, что еще до войны были закрыты очень многие интернаты для детей таких, и мы понимали, что эти дети пойдут в массовые, в общеобразовательные школы.
они требуют психологической очень поддержки. Взрослые, понятно, что взрослые насколько растеряны сейчас, да, а насколько дети потерялись вот сейчас, они не понимают, что происходит, и насколько это, если нам страшно взрослым, а насколько им это страшно. И вот сейчас будут с ними заниматься и логопеды, дополнительные дефектологи, и психолог будет с ними работать. И я думаю, что у нас все должно получиться. Руганська волонтерська спільнота не тільки взяла на себе відповідальність за місцевих мешканців, а й активно почала допомагати фронту. Ми з перших днів з чоловіком записались в тероборону, отримали зброю. Я зброєю в руках збиралась захищати свою рідну домівку, своє рідне селище, бо це ворог прийшов на нашу землю. Потім, коли у нас тут організували плетіння сіток, я з перших днів прийшла сюди допомагати. Я не знала, як це робиться, що це робиться. Підсказали, помогли і почали працювати. Я працюю кожен день, я стараюсь, намагаюся допомогти всім, кому можу. Дуже хлопці потребують цього захисту, дуже просять сіток. У мене син на фронті, я хочу йому теж допомогти. І ми тут згуртувалися, я познайомилася з чудовими людьми, які всі прагнуть нашої перемоги. Я узнала, що от здесь, в нашому домі культури, девочки начали плести сетки. У меня тут знакомые, все мы друг друга знаем. Я сказала, можно ли сюда? И я пришла сюда, и мы вот стали уже вместе плести сетки. Плюс еще у меня есть машина, я вожу сама за рулем, поэтому мы ездили за материалами, мы эти сетки отвозили, привозили. Кожного дня до плетения сеток на бойову броню долучаются нові патріоти. Команда руганських волонтерів розширюється і міцнішає. В ній діє принцип «один за всіх, всі за одного». Взаємопідтримка, любов об'єднує цих людей і робить справжньою модерною громадою. Саме таку назву запропонував для створеної організації Юрій Іванов, один з лідерів волонтерського руху. Вот мы решили создать громадскую организацию, назвать ее «Модерная громада». Главная задача – это максимально помогать власти, контролировать власть, передать инициативу, делать у нас много идей, как улучшить жизнь. У нас появилась возможность, проявились люди, которые действительно активные граждане нашего поселка Рогань. И эти люди, та активная часть, тот центр, тот настоящее зерно, которое есть в нашем поселке. Для того, чтобы, наверное, развивался наш поселок, и для того, чтобы он развивался очень хорошо, и нужны такие люди, и нужны такие активисты, и нужны такие волонтеры. Каждый из волонтеров модерной громады є непересічною, яскравою особистістю. А подружжя Юрія та Али взагалі неймовірне. Ці люди дійсно є носіями модерних, передових цінностей. Їхнє служіння людям пов'язане з творчістю, інтелектом, красою. Юрій і Алла є прикладом гармонії українців з природою, яке закладено в нашій нації на генетичному рівні. Чого вартий тільки ландшафтний дизайн, створений ними? Ця краса є справжньою арт-терапією для мешканців Рогані під час тяжких воєнних випробувань. Таку ж радість і позитивний настрій несуть у собі прикраси в українському стилі, створені натхненням і талантом пані Али. Колекція метеликів
Юрія Іванова була представлена на виставці, яку відвідали мами і вдови воїнів-героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Саме такі заходи дарують втіху розбитим серцям, наповнюють їх вірою, надією, любов'ю. Окремою родзинкою Руганської волонтерської спільноти є дитячий блокпост, на якому чергують Іван Олександров, учень Руганського ліцею, та Максима Пришко, родина якого переїхала до Рогані зі Слав'янська. Коли у Макса був день народження, бійці з передової надіслали йому відео, у якому демонструвався подарунок – снаряд з його ім'ям, випущений по ворогу. І це було реально дуже круто.